Я вже не раз казав, що перші дні повномасштабної війни були черги, як до військкоматів, так і до пунктів здачі крові. І в ті дні всі не знали, що чекати завтра, та навіть що чекати за годину. Але працювали. І тут величезна подяка всім, як тим, хто прийшов здавати кров, так і працівникам обласного центру крові. За перші 5 днів повномасштабного вторгнення було 2000 донорів. За 10 днів центр крові здійснив більше 1000 донацій, третю частину з яких у виїзних умовах. Завдяки вашій роботі рятується життя. Це дуже цінно завжди. Бо і в мирний час кров рятує людей. Особливо ми це відчуваємо в умовах війни, коли потрібно рятувати поранених, цивільних та військових. Ви отримаєте заявку від лікаря на ту чи іншу групу крові. Шукайте донорів, розміщуєте інформацію всюди і знаходите і передаєте в лікарні. Від вашої оперативності, від вашої роботи в прямому сенсі залежить життя. Тож дякую за невтомну роботу. Вітаю з Днем донора!